Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. Це програма «Діалоги». І сьогодні ми говоримо про святкування Великодня. Гість нашої програми сьогодні – керуючий Закарпатської єпархії, єпископ Ужгородський та Закарпатський Української православної церкви України Варсонофій. Мої вам вітання. Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, шановна студія. Радий сьогодні перебувати у вас і відповісти на ці запитання, які турбують всіх наших жителів Закарпаття, в першу чергу, напевно, і вас, тому готовий поспілкуватися. Наближається велике свято – Воскресіння Господнє. Трішечки не в такому форматі, можливо, ми будемо його святкувати, як у минулі роки, але все ж таки традицію святкування ніхто не відміняв. Власне, зараз триває підготовчий етап, підготовчий тиждень, його називають Страсним тижнем. Розкажіть, власне, що це за тиждень і як вірники повинні себе поводити, що повинні робити, що заборонено, можливо, робити цей тиждень? Для кожного християнина і православного християнина, та й будь-якої людини віруючої, яка приймає Христа як Бога, цей тиждень є найважчий у всьому році. Чому? Тому що ми згадуємо останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Ми згадуємо трагічні події Його зради учнем, який був фактично біля Нього найближче, тому що був один з 12-х, я говорю про Юду Іскаріотського. Також ми згадуємо і події встановлення Євхаристії, Тайної вечері, встановлення таїнства священства, яке відбулося у Великий четвер, коли Господь, омивши ноги своїм учням, зібрав їх за одним столом, розломив хліб їм, подав, сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається на відпущення гріхів. Також подав їм чашу з вином виноградним, розбавивши, благословивши, освятивши, прорік пийте з неї всі, бо це є кров моя Нового Завіту, яка за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Це найбільше, що сталося в ці періоди, тобто створення таїнства Євхаристії, яке передувало найбільшій події, яка змінила хід людства, воскресіння Ісуса Христа. Ми згадуємо також у ці дні Велику П'ятницю, Його страждання на Христі, Його смерть, Його положення в гріб. Ми всі приходимо до храму Божого, ми читаємо Страсні Євангелія, ми чуємо, які скорботні слова сказані в каноні на плач Пресвятої Богородиці. Це особливо п'ятничний день, коли виносять плащаницю для загального поклоніння, коли Пресвята Богородиця немовби звертається до свого сина жалісливими досить словами. Це чує кожен вірник. Їх важко вимовляти завжди, тому що це насправді подія, яка торкається всіх нас, бо мати говорить до свого сина, якого бачить лежачим в гробі. Це найважче, тому що кожна мама любить свою дитину найбільше у світі, а ви собі уявіть, що це була Пресвята Богородиця, яка знала, що має їй серце пройти ніж, який колись предрік Симеон Богоприємець, і вона десь, можливо, до цього готувалася, але прийняла це як раба Господня і витримала, і разом з Христом прийшла до Голгофи. Тому от ці дні є найважчі для всіх нас. Ми повинні строго дотримуватися посту, адже перший і останній тиждень Великоднього посту є найстрогіші. Ось, старатися, звичайно, зараз ми не можемо, я маю на увазі, вірники не можуть прийти до храму, тому що згідно карантинних умов вірники зараз повинні перебувати вдома, дивитися по телебаченню або в онлайні богослужіння і відтак молитися разом з священниками, але вони повинні це робити. Тобто щодня ми повинні читати Євангеліє, псалтир, молитися, дякувати Богові за прожитий рік і молитися за те, щоб ми ще не один рік зустріли Пасху Христову. Те, що зараз такі умови карантинні, це нічого для нас не повинно говорити. Ми не змінюємо жодного святкування Пасхи. Пасха відбудеться. Вона вже відбулася більш ніж 2000 років тому, так? Христос для нас воскрес. Але тепер, в період пандемії, ми повинні берегти себе і своє тіло, і свою душу. Чому берегти своє тіло? Тому що наше тіло є храм Святого Духа. І якщо ми зараз самі будемо наражати себе на небезпеку, а ми знаємо, що цей коронавірус може призвести до смерті, то ми автоматично можемо називатися десь приблизно самогубцями. Тому що коли порушуєш норми карантину, ти йдеш на зараження цією хворобою. Тому слід пам'ятати зараз всім вірникам, що цієї Пасхи нам потрібно, як ніколи, приготуватися вдома до цього святкування. Знаєте чому?
Тому що кожного року ми ходили до Христа в гості, а тепер Він до нас прийде в гості. Тепер Він прийде до нас, як колись прийшов до своїх учнів при закритих дверях після свого воскресіння і сказав їм: «Мир вам». І ось Він прийде до нас з таким самим миром. І я вірю, що цей мир запанує по всьому світі. В цей період відбувається все ж богослужіння, незважаючи ні на що, в якому форматі воно відбувається? При закритих дверях, дотримуючись усіх карантинних вимог? Звичайно, обов'язковому порядку. Наша Православна Церква України і я, як керуючий Закарпатської єпархії цієї церкви, ми ще на початку карантину видали розпорядження, видали спеціальні умови, за яких буде проходити богослужіння. І ми з самого початку просимо наших вірників залишатися в домівках. Зараз є 21 століття, це не є 14-15 століття. Кожен з нас може вранці зайти на сторінку будь-якого священика Православної Церкви України, я думаю, інших конфесій, християни також можуть це зробити, зайти і подивитися службу в онлайні. Тобто помолитися завжди можна. Якщо хтось хоче почути антифони, молитви, єктенії, будь ласка, заходьте в онлайн, слухайте вдома з комфортом божественну літургію, моліться. Ось, і Господь прийме цю молитву. Ну, така ситуація зараз, на жаль, що ми повинні берегтися, але для того, щоб ми богослужіння через деякий певний період могли слухати і бачити в храмі, то зараз ми повинні дотриматися карантинних умов. Така завжди існувала традиція в п'ятницю прикластися до плащаниць. Як цього року це буде відбуватися? Плащаниця буде виноситися на середину храму, тому що це є традиція, це є устав Православної Церкви. Ми згадуємо смерть Спасителя, положення його до гробу. Відповідно, наші храми стають ніби як цим гробівцем нашого Господа. Ми це обговорювали з керівництвом області, з представниками Національної поліції України і дійшли такої згоди, що вірники по одному зможуть заходити до храму і не прикластися до плащаниці, тому що ну, не можна зараз прикладатися, ми заборонили прикладатися до ікон, ось, а зробити поклон земний, цього буде достатньо. Ну, ось, якщо хто так вже ж досить сильно бажає. Но ще раз повторюю, для Бога не потрібно, знаєте, от, такого більш явного, що ми хочемо комусь показати, що ось ми впереді всіх і все-таки підемо до церкви. Для Бога головне – молитва, яка є в таємниці. Бо так написано, що зроби таємно, і Бог тобі воздасть явно. І як хочеш молитися, то зайди в кімнату свою, закрийся, при закритих дверях помолися, і Отець твій Небесний почує тебе краще, ніж будь-як іде. А як же стосовно сповіді? Зазвичай вірники перед Пасхою звикли сповідатися. Як цього року це відбувається? Чи вже відбулося? Все ж таки, хто не встиг це зробити, яким чином це буде відбуватися? Ну, слава Богу, наші вірники встигли посповідатися ще до початку карантину. Бо чомусь так вже заведено, знаєте, що перший тиждень Великого посту велика кількість людей приходить до храму. Наші священики старалися сповідувати людей як індивідуально, так і загальну сповідь робити. Це коли велика кількість людей, бо коли прийде, знаєте, на богослужіння 100-500 чоловік, ну, посповідати їх це досить довго. І тому, відповідно, робили загальні сповіді. Зараз, якщо хтось не встиг, ми не відмовляємо людині у наділеній священичої допомоги. Тобто людина може звернутися до священика і тільки в індивідуальному порядку, в храмі, один на один, при закритих дверях, будучи одне від одного на відстані, маючи всі засоби захисту, тобто маски, рукавички, людина може спілкуватися напряму зі священником. І для того, щоб не бути в близості, тому що православне таїнство сповіді, воно передбачає перебування людини близько біля священика, для того, щоб священик міг покласти на голову вірянина єпітрахіль. Зараз цього не відбувається, зараз священик лише читає молитву на відпущення гріхів, і цього достатньо. Ну, власне, щодо самого святкування Воскресіння Христового, як буде цього року це відбуватися? Чи буде служба, чи буде освячення пасок і інших страв? Богослужіння обов'язково буде відбуватися. На жаль, при закритих дверях, і, на жаль, деякі є зміни в службі. Так, наприклад, я благословив в нашій єпархії не проводити хресного ходу на пасхальний ранній. Ми будемо починати зразу при закритих дверях ходу в храм, тобто не буде обходів.
Ми почнемо зразу утренню при закритих дверях. Так відбудеться і утрення, і божественна літургія. Все як за чином. Тобто ми нічого не скорочуємо, але богослуження буде відбуватися без вірників. Храми будуть закриті. Лише єдина є умова така в нас, що коли вже вірники, які не хочуть дослухатися до нас, як до церкви, не хочуть дослухатися до влади, до вказівок Міністерства охорони здоров'я, все-таки прийдуть до храмів, то в нас будуть для цього чергові священники біля кожного храму, які будуть зразу в ту ж хвилину освячувати їм великодні кошари. Для того, щоб люди не скупчувались біля храмів, а одразу могли повертатися додому і дивитися божественну літургію в онлайн. І вона буде транслюватися, наша служба, як блаженнішого предстоятеля митрополита Епіфанія у відповідних каналах, так і моє божественна літургія. Це все є в інтернеті вже оголошення, і кожна людина, кожен вірник може з цим ознайомитися. Ну і ще одне таке питання стосовно благодатного вогню. Чи цього року він таки прибуде до нас, до України? Так, ми задавалися цим питанням, як це відбудеться. І Богу дякувати, що ізраїльська влада дозволила провести цей чин сходження благодатного вогня. Все-таки патріарх Єрусалимський буде молитися в Кубуклі, храмі Гробу Господню, для того, щоб Господь послав нам це чудо, цей благодатний вогонь, бо ви знаєте всі, вірники, напевно, знають і пам'ятають, що є таке повір'я, якщо благодатний вогонь не зійде, то землі залишилось дуже мало жити і буде воцарятися Антихрист. Ми цього не хочемо, і ми молимо Бога про те, що благодатний вогонь зійшов. Ось, і я думаю, що цього року, як ми вже передбачаємо і знаємо таку інформацію, що делегації з помісних православних церков будуть прилітати до Ізраїлю, тобто буде дозволено, якимось чином це буде домовлено між Міністерством закордонних справ, я так думаю. Ось тому, що вони це будуть вирішувати, напевне, на дозвіл чартерного польоту до Ізраїлю. І літаки з делегаціями будуть залишатися на території аеропорта Бен-Гуріон в Ізраїлі, куди з храму Гробу Господнього принесеться там представником, я думаю, Єрусалимської патріархії благодатний вогонь, і кожному в літаку це буде вручено цей вогонь, і в спеціальних колбах вони будуть перенесені до помісних церков світу. Тобто жодна церква, жоден храм не залишиться без благодатного вогню. Сподіваємось, що він зійде цього року. Не залишиться, дай Бог, якщо зійде, не залишиться, хоча це буде довший процес, бо ми всі привикли, що ми вже, ідучи на пасхальну службу, ми всі маємо в домівках благодатний вогонь або в храмах. Тому що на Закарпаття певні народні депутати минулого року і позаминулого року, так, і Василь Васильович Петьовка, і Роберт Горват до цього долучалися, за що ми їм досить вдячні. Ось, ну цього року, на жаль, не буде такого, і перед пасхальним богослуженням ми не отримаємо благодатний вогонь, але є подальшому цілий цвітний тиждень, світлий тиждень, де обов'язково цей благодатний вогонь буде привезений з Києва. Тобто цього року ми будемо святкувати Великдень трошки довше, можливо, кілька днів, кілька тижнів. Ви знаєте, нашим людям дай святкувати. І традиція є для того, щоб святкувати. Величне свято над святами Пасха і має продовження аж цілий тиждень після самого Дня Воскресіння. Ми цілий тиждень святкуємо. Церква радіє, б'ючи в дзвони, ми постійно співаємо тропар Воскресінню Христовому. Це велике піднесення для людини. Тому воно продовжено найбільше зі всіх свят цей тиждень. Але вітатися Христос Воскрес ми будемо до Вознесіння Христового. Ось тому та радість буде ще продовжуватися аж до Вознесіння. Що би ви хотіли побажати закарпатцям от в такий, можливо, трішки непростий час, в що вірити і на що сподіватися? Можливо, як себе трішки підтримати і змусити от, переконати себе, що все буде добре? Все буде добре і так. Чому буде все добре? Тому що зараз ми очікуємо свято Пасхи. І на свято Пасхи, дорогі браті і сестри, ми співаємо такий тропар. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Якщо ж Христос переміг смерть своїм воскресінням, то чи не переможе він цю біду, цей коронавірус, який зараз розповсюджується по землі? Переможе. Але для того, щоб він переміг, нам потрібно виконувати постанови як церкви, постанови як держави, так і прохання Міністерства охорони здоров'я. Чому?
Тому що, якщо ми хочемо далі продовження свого життя, якщо ми далі хочемо зустрічати Пасху у відкритих храмах, освячувати їх, як належить, то зараз трошки треба зачекати. Треба побути вдома зі своїми рідними. Цей час, знаєте, я називаю благодатним. Чому цей час благодатний? Тому що зараз, як ніколи, діти, які колись говорили, що «Ой, мамо, тато, в мене стільки роботи, я не можу тобі приділити, бо не маю часу». Або батьки казали «Сьогодні стільки на роботі, буваємо, і такі справи мирські, не можемо там погратися зі своєю дитиною, не можемо приділити їй більше уваги». А сьогодні такий час є. Господь всім, хто роптав, і ми всі в тому числі, дав нам такий благодатний час батькам побути зі своїми дітьми, а дітям побути зі своїми батьками, навіть зі старшими батьками. Повірте, дорогі браті і сестри, що ті, хто ще має зараз батьків, і може гордитися цим, тому що найбільший скарб для дітей у світі – це їхні батьки. І повірте, коли час прийде, коли Господь їх покличе до себе, ми будемо згадувати цей період цього карантину як найбільший скарб для нас, подарований Богом, тому що ми перебували поряд зі своїми рідними і могли ділитися найсокровеннішими, могли їх чути і бачити, і пізнавати, що вони є. Бо пам'ятаєте, ніхто так на нас не скаже «синочок або дочечка», а милозвучно і гарно, і любляче, як батько або мати. Тому бережімо цей час, дякуємо Богові, що так є. Ще раз повторюю, готуємося дуже гарно, тому що Господь прийде сам до нас. Сам і прийде з вітанням, подарує нам мир, свою лагідність, свою любов і, переконаний, допоможе знищити цей коронавірус, який зараз всіх нас страхає. Хочу привітати з вами пасхальним вітанням. Христос воскрес, воістину воскрес. Будьте мені всі здорові. Ну що ж, дякую вам за розмову. Цікаво, сподіваємося, що вірники дослухаються до ваших порад. Як бачимо, що трішечки змінився формат святкування Великодня, але традиції залишаються незмінними. Дякую всім глядачам за увагу. Це була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж каналі.